Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, як сказалися карантинні заходи на ціни на овочі та фрукти. У нас на відеозв'язку Олександр Хорів, якраз спеціаліст з цін на плодово-ягідну продукцію. Доброго дня, пане Олександр! Доброго дня. Так, ми зараз з вами живемо в деяких обмеженнях, і це відчувається як в нашому побуті житті, так і на продуктовому ринку у тому числі. І дуже декілька відразу випробувань ми побачили в плані торгівлі свіжої продуктової продукції. Випробування показали, що ринок треба ще розвивати в Україні. І можливі перепони, які виникають в таких ситуаціях, як зараз та карантин, вони певно, що вносять корективи в торгівлю, в ціни. І цю ситуацію, звичайно, ніхто вже спрогнозувати не міг попередньо. Щодо наших споживачів, то очікувати, що в таких якихось коливаннях, обмеженнях тощо, ми можемо отримати щось дешевше, це дуже важко, звичайно, бо це все підстави, які дають труднощі в логістиці, постачанні продукції, призводять до того, що ціни йдуть вгору. Це що казати про наші вітчизняні продукти, а якщо ми кажемо про імпортну групу, тут також є свої перепони. Але ще хочеться відмітити, що в плані міжнародної торгівлі імпорту, яку ми продукцію завозимо, в нас практично відсутні проблеми. Шляхами, морським шляхом, деяким автомобільним транспортом продукція йде на ринок більш-менш стало і якихось коливань нема. Що стосується нашої продукції, то я трошки пізніше скажу декілька культур, на яких вже зробили невеличкий ажіотаж, дійсно штучний. І люди бажали отримати високу ціну за деякі продукти, і вони її змогли отримати, бо цьому спонукала саме ситуація з розповсюдженням COVID-19 як в Україні, так і в світі. І маємо ще на сьогодні. В нас здорожчала цибуля. То, що здорожчала вона в тому році, і на сьогоднішній день вона вже перейшла показники минулого року. Сьогодні маємо десь по 16 гривень гуртом, при тому, що у сховищах наших виробників її достатньо. Як я і казав минулого ефіру, цибулі зібрали дуже гарний врожай, як і капусти. Капуста не йде до гори, бо чому? Бо всі почали розповсюджувати інформацію, що цибуля і часник входять до групи товарів, які допомагають боротися з вірусом. Цього було достатньо, щоб виробника підняти ціни просто на продукцію. І цей факт спрацював. Так, дійсно, вона закінчується якісно, її перебирають, але такого стрімкого здорожчання ми не очікували, але вона так подорожчала, дійшла в гри. Подорожчала картопля останнім разом. В цьому сезоні я казав, що в нас професійні виробники виробляють дуже маленький відсоток картоплі, і в нас просто її було недостатньо, і ми завозили з Росії. З обмеженням перетинання кордонів стали проблеми з постачанням. В росіян така ж ситуація, у них почала картопля дорожчати, і вона дійшла до того цінового рівня, чим просто за ті ж гроші везти в Україну через ці перепони немає необхідності. В нас це підштовхнуло ціну, вона зараз дійшла до 9 гривень, коли рік назад вона коштувала трохи більше 6 гривень. Що буде далі з цим продуктом, він може дорожчати, поки ніде вже продукція нового врожаю. Яблука – це третя культура плодоношивої групи, яка дорожча, ніж минулого року – 13 гривень. Ну тут стало, ціна тримається, в сховищах яблуко є, якості яблука немає практично у нашого вітчизняного. Імпорт завозити зараз ми якісний можемо, але є перепони в плані логістиці. І наші виробники, я б сказав, більш-менш спокійно реалізують залишки яблука, навіть не дуже якісно. По ціні 13 гривень гуртом в середньому, це більш ніж два рази вище, ніж минулого року, вони задоволені. Були задоволені сезоном, в кого є яблуко, вони спрацюють. Що стосується населення, я не думаю, що яблука не мають
за таких передумов, що воно підніметься ще десь до захмарних цін. Ну, я думаю, що сезон так рівно і завершиться. Що стосується коренеплодів, буряк та морква, то маємо дешевші показники, десь близько 4 гривень проти 6 на моркву і 8 на буряк минулого року. Але минулого року ці коренеплоди дорожчали вслід за цибулі і капусту, набирали обертів. Зараз це спокійно, вони не дорожчають, бо вони ще є в наявності, також запаси скорочуються і обсяги якісної особливої продукції, і дефіцит може виникнути. Ну, може в травні, коли ще не буде ранньої продукції, до речі, яку, на щастя, садять цими обмеженням з робітниками, да, збиратися в одній групі, дає перешкоду зібрати людей на і посадку врожай. Все одно фермери, наскільки я знаю, садять врожай, в них насіння і добре були закуплені заздалегідь. Тому ми зараз ведемо опитування. Думаю, що наступного ефіру вже деякі будуть дані попередні по тому, які культури скільки висадили в цьому році. Але дуже радіємо ми так тому факту, що посівна йде по вечерній групі. Все як заплановано, і бажаємо, що карантин так закінчиться найближчим часом, і ми будемо з продукцією, і таких коливань не буде. По гірок і томат тут ситуація трошки інша. Томат ми досі їмо виробництво Туреччини, і, на щастя, наше, хоч керівництво країни, да, Туреччини, Ердоган, вони перекрили в'їзд нашим водіям, а своїх водій вони випускають за умови того, що вони сядуть на 2 тижні в карантин, якщо відвідують Україну. Ну, тут вийшли ситуації таким чином, що беруть молдавських, наприклад, водій, вони без перешкод везуть машину. І томат є на прилавках, він зараз коштує 40 гривень, навіть дешевше, ніж минулого року, 52 гривні коштував минулого. А з огірком взагалі для виробників зараз проблема. Зараз він коштує 20-18 гривень гуртом, бо його багато через погоду з плівкових теплиць пішло, в тому році він 2 рази дорожче, був 40 гривень. Чому вийшла така ситуація? Було обмеження на продаж продавачеві продукції через гуртові ринки і відкриті роздрібні ринки. А це основний канал збуту для раннього огірка був. Супермаркети, от про що я сказав в самому початку, не в змозі через себе пропустити весь цей обсяг, як би вони не хотіли. І більшість огірка в плівкових теплицях вирощується не юридичними особами, а фізичними особами, які не мають документів. Супермаркет не може працювати з такими постачальниками. Тому зараз дуже великі обсяги огірка є, і про експорт я мовчу, зараз на експорт, ну, не йде жоден огірок. І цей огірок, мабуть, щось і пропаде. Ціни немає, виробників дуже багато і збільшується щодня, виборки обсяги збільшуються. Ну, для покупців це гарна новина, будемо мати дешеву продукцію. Да? І з огірком зараз проблем не передбачається. Томат наш ми очікуємо вже наприкінці квітня, може вже з другої половини піде. Це масово. Зараз є в деяких стаціонарних теплицях, а масово піде під кінець квітня. Тобто з томатом Туреччина уйде і вийде наш масло. Бо наш зараз десь 60 гривень проти 40 турецького. Це звичайно, що ми будемо ще поки Туреччину купляти. От така ситуація, де це в двох словах. Я ще цікавить більш детально, по якимось, може, питання у вас є, то я відповім. Так, є. Дякуючи молдавським водіям, хотіла сказати, ми маємо нормальні ціни на томати. Так, да, це вони так викрутились. Ніхто на карантин не садять, і вони можуть без перешкод перетинати обидва кордони. Те, що, наприклад, на сьогоднішній день підскочили ціни на імбир, тому що, ну, зараз тільки лінивий не жартує про це. Так, про те, що... лимон, так, да. Лимони і імбир, це пов'язано, власне, з пандемією, так, коронавірусом? Це пов'язано, як я казав раніше, в попередніх зустрічах, це пов'язано... Ціна формується на ринку з двох речей – попит та пропозиція. В разі з імбирем і лимоном виріс попит через інформацію про боротьбу. Є попит, будь ласка, ми вам привеземо. Попит росте, ми вам піднімемо ціну. Ви берете, ми піднімемо ще. І поки вона буде підніматися, поки не дійде тої межі, коли перестануть купляти жоден кілограм імбиря.
буде по 1000, вже ніхто його не купить. Ну, вже я бачила якісь супермаркети, люди виставляють в соцмережі про те, що в супермаркетах імбир доходить до 555 гривень за кілограм. Ну, є маркетингові такі дії, наприклад, дрібна фасовка, поштучна продаж. Звичайно, це все рахують менеджери, які це планують збути. Ми будемо продавати лучше 5 разів по одній штуці, ніж 1 раз кілограму. Такі ситуації бувають і не тільки в період обмежень сорт. В деяких супермаркетах Києва ми бачили малину, коли вона в сезон була кілограм десь порядка 30 гривень, вони в дрібній фасовці, ми перераховували, вони за 350 гривень продавали в сезон. Вони поставили невеличку кількість, так і все. А хтось і бере, та не побачив, чи не додивився, чи срочно йому необхідно конче малину зараз. Він взяв цих 150 грамів фасовних. Супермаркет маржу тоді взяв 1000%, так, виходить. Ну, такі випадки бувають. Це вже система продажів. Но на всю Україну, повірте, якщо ми зараз в кожному магазині покладемо імбір по 5 гривень, ніхто не купить. Це зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що наші телеглядачі будуть свідомими і відповідальними соціально, і не будуть самі накручувати ціни на найнеобхідніші товари і продукти. Дякую вам за те, що ви вийшли до нас в ефір. Дякую за те, що розповіли нам, що відбувається на ринку з цінами. Тим не менше, я думаю, що ми з вами зустрінемося вже ближче до травневих свят і поговоримо, як змінилася ситуація після карантину. Дякую за увагу нашим телеглядачам. Не створюйте ажіотаж, купуйте все, що вам необхідно, тільки в невеликих кількостях, стільки, скільки ви можете з'їсти. І не піднімайте самі собі ціни в магазинах та на прилавках ринків. Дякую за увагу. Дякую за увагу. До побачення.